події України та світу дізнаєтеся в подробицях. В студії Катерина Лисенко. Вітаю і сьогодні у випуску. Плівки Гончарука. В інтернеті з'явився компромат на прем'єра. Хто злив і що про це думають нардепи? Аферисти в законі. На Буковині чиновники, які мали виділити землю учасникам АТО, забрали її собі. Як повернути? Збилися зі шляху. Європарламент закликає покарати Польщу та Угорщину грошима. За що? Пірнути без наслідків. Медики та рятувальники готуються до водохреща, які поради дають. Зелене світло гральному бізнесу та плівки Гончарука. Народні обранці у Верховній Раді тільки й встигали коментувати компромат на прем'єр-міністра, який учора з'явився в інтернеті. В перервах тиснули на кнопки та ухвалювали закони. Що наговорили та що наголосували? Про це далі. Учора ці записи розмови нібито прем'єр-міністра злили в мережу. Сьогодні прем'єр у відеозверненні поспіхом обігрує сказану фразу. Нашій національній валюті починають довіряти. І якщо це не позитивні зміни для нашої економіки, то я в ній повний профан. А в Раді тільки розмов про почуте. Ми розуміли, що Гончарук профан в економіці. Я об цьому говорив не раз з трибуни Верховної Ради. Єдине, в цьому дивно, що все це говорить сам Гончарук. Якщо в опозиційних фракціях налаштовані категорично, то в монобільшості, яка, власне, і призначала прем'єра та міністрів, утримуються від будь-яких висновків. Мовляв, сама поява запису – це провокація, слова змонтовані, про відставку очільника уряду не йдеться. Хоча поспілкуватися з Гончаруком «Слуги народу» не проти. Учора він на засідання фракції не прийшов. Ми будемо вимагати, щоб він прийшов на фракцію і все-таки пояснив, що насправді відбувається. І навіть якщо він профан в економіці, він може чогось не знати. І тут така справа. Він має мати спеціалістів, які мають знати краще за нього. І я думаю, що це питання треба буде вирішувати засадничо. Так може Кабінет міністрів у такому складі і за такого головування перебувати далі на своїх посадах чи ні? І тут питання політичної відповідальності. А з порядку денного тим часом познімали всі скандальні питання. Ще зранку планували розглядати зміни до регламенту, які запроваджували нові правила розгляду законопроєктів. Але потім ухвалювати документ у пропрезидентській фракції передумали. А порівняльна таблиця до законопроєкту про ринок землі так і припадатиме пилом у кулуарах, оскільки і це питання відклали. Вчора було засідання у спікера Верховної Ради, на якому було прийнято рішення, що робоча група від нашої фракції і робоча група від агрокомітету будуть розглядати правки, які надала наша фракція. Їх приблизно 3 тисячі. Тому ця робоча група після того, як відпрацює правки, потім вони будуть внесені на комітет і буде пройдений весь механізм розгляду правок наших і потім внесено їх в зал. І наша позиція не змінилась. Ми вважаємо, що продаж землі повинен бути тільки після всеукраїнського референдуму. Натомість у порядку денному повторно з'явився законопроект про легалізацію грального бізнесу. В грудні самі ж «Слуги народу» провалили голосування. Та за зимові канікули позиція змінилась. Когда человек за два дня меняет свое мнение, значит, на него либо надавили, либо купили. Сегодня люди, у которых еще остались какие-то копейки, могут теперь отнести их в игровые автоматы, проиграть там все на свете. І я навіть не знаю, чим руководствувались люди, які подали цей законопроект. Монобільшість каже, піклується про прибутки держбюджету. А законопроект допрацювали і виконали звідти суперечливі норми, як то дозвіл на розміщення гральних автоматів у торговельних центрах. Це теж мільярдні надходження до бюджету. За рахунок ліцензії, за рахунок сплати податків передбачено, що гральні автомати, вони знаходяться тільки в готелях 3-4-5 зірок, а казино тільки в 5-зіркових готелях. Тобто це ценз також було встановлено з 18 до 21 року. Також було підвищено і покарання за організацію нелегального грального бізнесу. Що вони очікують 4 мільярда гривень надходжень в бюджет, так для цього треба, щоб більше 40 мільярдів українці програли. Тобто по-інакшому, ну, ви ці гроші в бюджет не отримаєте. Держава – це не бізнес. Тобто держава – це велика кількість функцій, в тому числі по захисту суспільної моралі. Ми знаємо, що таке лудоманія. Тобто це хвороба, яка
затягує людей грати. Поки законопроект ухвалений лише в першому читанні і переважно голосами «Слуг народу», опозиційні фракції вже готують свої зауваження до документа. До другого читання ми обов'язково з колегами підготуємо цілий ряд правок. В першу чергу це про заборону грального бізнесу в інтернеті. Також про те, щоб забрати 3-4-зіркові готелі для можливості розміщення гральних автоматів. Ми обращаємося ко всім правоохранительним органам. Ні в коєм случаї не допустити возобновлення нелегального ігорного бізнесу в країні. И мы обращаемся ко всем общественным движениям и организациям. Сейчас в Комитете финансовой политики будет готовиться закон об игорном бизнесе ко второму чтению. Объединяем усилия, сделаем все, чтобы не допустить игроманию в Украине. Натомість остаточно нардепи ухвалили низку законів, зокрема про повну загальну середню освіту та адміністрування податків. Ми піднімаємо ставки для тютюну. Урівнюємо ставки на різні види тютюнової продукції. Це рідкий табак, це тютюн, це айкоси, це цигарили. Ну і ми піднімаємо ці акцизи до рівня цигарок з фільтром. Що робимо ще? По руді на 50% піднімається ставка на руду. Щодо газу ми не чіпаємо взагалі ніяким чином ті ставки, які були встановлені задля збільшення видобування газу в державі. І загалом більшість часу обранці присвятили податковим та економічним законопроектам, оминаючи скандальні теми. Ірина Баглай, Катерина Лисенко, Володимир Самченко, Василь Мінавщиков. Подробиці телеканал «Інтер». Нацполіція порушила кримінальні справи щодо можливого стеження за колишнім американським послом в Україні Марією Іванович. Приводом стали матеріали, опубліковані 14 січня слідчими Палати представників Конгресу США. Там йшлося, що під час каденції Іванович в Україні за нею начебто незаконно стежили та втручалися в роботу її електронних гаджетів. Мовляв, робили це на замовлення американців. Позиція України – не втручатися у внутрішньополітичні справи Сполучених Штатів Америки. Однак у опублікованих записах міститься факт можливого порушення законодавства України та Віденської конвенції про дипломатичні зносини, яка захищає права дипломата на території іншої держави. Україна не може залишити без уваги такі незаконні дії на своїй території. Сьогодні в Україні вшановують захисників Донецького аеропорту. Їх називали кіборгами за нескореність, незламність духу, мужність і безстрашність. Оборона термінала тривала 242 дні – з вересня 14-го до січня 15-го. Ці бої були одним із найзапекліших на сході України. 20 січня бойовики підірвали новий термінал, бетонні перекриття в багатьох секціях обвалилися та накрили армійців. Тоді загинули 200 бійців, 500 зазнали поранень. Вцілілі захисники за 2 дні вийшли з аеропорту, проте багатьох поранених та контужених військових узяли в заручники бойовики. Наше діло ми положимо за нашу свободу. На Донбасі сьогодні загинув український військовий. Противник відкривав вогонь із мінометів заборонених калібрів у Новотошківському, а в Оріховому били ще й з важкої артилерії. У Новотроїцькому, Травневому, Миронівському та Луганському гатили з гранатометів. Стрілецьку зброю застосовували майже скрізь. Загалом від початку доби зафіксовано 9 обстрілів. Понад 300 електронних адрес наркомагазинів заблоковано поліцією за допомогою чат-боту «Стопнаркотик». Про це повідомили в МВС під час презентації роботи цього додатку. Його розробили у Харківському університеті внутрішніх справ. Чат-бот – це програма, яка дозволяє правоохоронцям систематизувати наркоадреси і блокувати їх. Діє чат-бот «Стопнаркотик» через месенджер Telegram. Допомогти поліції блокувати наркоадреси можуть усі бажаючі користувачі. Для цього потрібно завантажити додаток на свій смартфон. На даний час інтернет-мережу використовують як платформу для розповсюдження наркотиків. У зв'язку з цим факультетом кіберполіції Харківського національного університету внутрішніх справ створено безкоштовний чат-бот «Стоп наркотик Мрія»,
для блокування телеграм-каналів, через які здійснюється продаж наркотичних засобів. Зараз, коли нас вже 18,5 тисяч і користувачів, які щоденно нам допомагають блокувати, набагато більше, то на блокування одної адреси входить година, три години. І з такою швидкістю ми дуже швидко будемо блокувати наркоадреси. Проти змін до трудового законодавства виступала сьогодні в регіонах. Одна з найбільших акцій відбулася в Одесі. З мітингувальниками поговорили наші кореспонденти. Федерація профспілок зібрала близько тисячі людей перед будівлею облдержадміністрації. На мітингу пліч-опліч лікарі, торгівці та інженери. Ілля Юрченка працює на Одеському припортовому заводі. Чоловіка обурюють майже всі запропоновані урядом законопроекти щодо трудового кодексу, але найбільший документ – 2708. Статья 35 этого законопроекта, она говорит о том, что работодатель сможет уволить любого работника в Украине, имея только одно свое желание, опираясь на эту статью. Все. Оспорить в суде такое увольнение невозможно. Поруч викладач місцевого університету. Він розповідає, зміни передбачають суттєве розширення повноважень роботодавців та одночасне обмеження прав найманих працівників. Звільняти зможуть, наприклад, на підставі якоїсь абстрактної втрати довіри, при цьому без будь-якої вихідної допомоги. Мало того, можна буде звільнити навіть без попередження. Кількість днів, які прописані в проєкті щодо попередження, їх можна замінити грошовою компенсацією. І таким чином людина позбавляється права протягом певного часу встигнути звернутися за юридичною допомогою. Більше того, якщо пропозицію уряду підтримують, навіть профспілки будуть позбавлені своїх повноважень. Про який тоді захист взагалі можна говорити? Обурюються мітингарі та вимагають від влади не допустити ухвалення нових норм. Законопроекти повністю ущемляють права профсоюзу представляти інтереси найомних працівників. В том числе через коллективные договора и другие. У меня такое ощущение, что наш президент не знает, какие решения хочет принимать кабинет министра Украины. Учасників мітингу підтримали й деякі депутати Одеської облради. На сьогоднішній день наша фракція і в обласному совєті ми будемо піднімати цей питання на сесії. І фракція Верховної Ради, опозиційної платформи «За життя» виступає проти іменно такого варіанту трудового кодексу. У нас є свій варіант. І коли ми спілкувалися з профсоюзами, вони підтримують наш варіант законопроекту. Акції відбулися сьогодні і в інших містах. Наприклад, у Кропивницькому Федерація профспілок розгорнула на вулицях інформаційні намети. Активісти роздавали містянам листівки чи безпосередньо роз'яснювали проблему. Розповсюджуємо оці листівки, говоримо, які негативні наслідки несе цей законопроект. Якщо ми не домовимося, тоді профспілки готові до більш рішучих дій і, можливо, до акцій протесту. І будемо стояти і в Києві, і під Верховною Радою, і під комітетами, поки ми не доб'ємося захисту для працівників. Зараз можновладці ще доопрацьовують трудові законопроекти. Отже, одна з головних вимог профспілок полягає в тому, щоб їхні представники також увійшли до складу робочої групи. Андрій Анастасов, Олена Бринза, Володимир Кувакін та Ігор Миханошин. Подробиці телеканал «Інтер». На Черкащині 9 сільських рад уже півроку не можуть об'єднатися в громаду. Обласна влада повертає документи на доопрацювання. Селяни кажуть, чиновнику хочуть приєднати їх до одного з райцентрів, не порадившись із громадою. Більше знає Станіслав Кухарчук. На землях Нової Дмитрівки облаштували сміттєвий полігон. Туди звозять непотріб із сусіднього райцентру Золотоноші, а віднедавна почали каналізаційні стоки зливати. Тому селяни ще з вересня просять створити об'єднану громаду з центром у Новій Дмитрівці. Глибоке? Воно все ж дивиться. До них прагнуть приєднатися ще 8 навколишніх сільських рад. При створенні ОТГ ми маємо додатковий ресурс – 29 мільйонів гривень. Місто цей ресурс вже отримує. Тобто ми об'єднуємося, з нашої сторони у спільний бюджет 29 мільйонів, з боку міста Золотоноші – нічого. Бюджет майбутньої об'єднаної територіальної громади – 52 мільйони гривень. На зборах голови сіл порахували, за ці кошти громада зможе зберегти місцеві школи і медичні заклади. Та об'єднанню вже півроку перешкоджає область, скаржаться селяни. Адміністрація двічі повертала реєстраційні документи, начебто через помилки. Селяни побоюються, чиновники планують їх уже навесні об'єднати з містом Золотоноша. Скільки ми це по закону не робимо,
Скільки ми оце не пишемо, ніхто нікого не слухає. Влада робить своє. У Золотоноші запевняють, місто в об'єднанні не зацікавлене. За словами міського голови, коли почалася децентралізація, пропонував створити ОТГ з навколишніми селами. Втім, не склалося. Ми звернулися з ініціативи 5 років тому, і зараз, як буде вирішено на державному рівні, ми будемо так і підчинятися цьому. Уже навесні всі населені пункти об'єднуватимуть примусово. Для цього обласні адміністрації розробляють перспективний план. Чиновники кажуть, Новодмитрівка двічі не подавала протоколи громадських зборів, тому документацію і не приймали. Якщо від селян не надійдуть документи до наступного четверга, їх приєднають до Золотоноші. У різних людей можуть бути такі бажання, які навіть не відповідають закону. Для того є держава, щоб певне якось це структурувати, систематизувати, щоб в цілому була перспектива розвитку цієї території. Якщо Нову Дмитрівку приєднають до Золотоноші, селяни обіцяють вийти з акцією протесту. Артем Антоненко, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, подробиці, телеканал Інтер, Черкаси. Земельні махінації на Буковині. У Чернівцях мітингували учасники бойових дій. Вони дізналися, що землю, яку мали віддати їм, отримали працівники обласного держгеокадастру. Усього 15 ділянок, по 2 гектари кожна. Чи можна допомогти ветеранам, дізнавалася Ольга Паламарюк. Від самого ранку біля обласного управління Держгеокадастру натовп людей. Усі жителі села Рідківці. Нещодавно вони дізналися, 30 гектарів сільських земель приватизували невідомі люди. Без будь-яких погоджень. Не надходило ніякої ні позиції. Фактично зараз котрі земельні ділянки за межами населеного пункту, сільська рада надає позицію. Погодження повинно бути хоч з нами. Ніхто не погоджував нічого, це просто чисто. Ми вже по публічній карті побачили, що воно є. Йдеться про земельну ділянку, яку сільська рада виділила під свиндар і ще частину пасовища поруч. Це рівнинна територія за кілька кілометрів від Чернівців. Мало би бути кладовище. Поки що ми ще не планували якого розміру, але і санітарна зона з кожної сторони по 300 метрів. Це досить велика площа. Це десь, можливо, під 10 гектарів, під яке мало бути кладовище. Виходить, ми вже його не маємо де робити. У сільраді почали шукати, хто ж ці нові власники ділянок. Виявилося, 11 із 15 працівники Держгеокадастру. Жоден із них не є жителем Рідківців. Ощущение такое, что на тебя вылили ведро помоев. Вот такое вот ощущение. Євген – учасник бойових дій на Донбасі. Йому та ще 60 побратимам виділили лише по чверті гектара землі для ведення сільського господарства. Формулировка була така, що землі у нас мало, землі у нас нету, ми поки, ребята, вам дадим по 25 соток. Ну, на этом разговор і закончился. Ніхто не видає, де-то землі нету. Чому ж одним виділяють мізер, іншим гектари? Військові запитують у керівника управління Держгеокадастру. Той пояснює, все законно. Бо землі, хоч територіальні і сільські, та належать до державного резерву. Оскільки ці землі були з запасу державної власності, і громадяни всі зацікавлені, в тому числі працівники нашого управління, так само всі громадяни мають конституційне право на отримання безоплатної власність земельної ділянки, звернулися і головним управлінням було прийнято наказ про передачу цих ділянок у власність. Та мітингувальників така відповідь не влаштовує, вимагає, щоб нові власники відмовилися від ділянок. Якщо вас немає в тому списку, вам нічого не зашкодить. А ті всі інші, хто був в списку, хто вкрав землю, мають її повернути, відмовитися від приватної власності і повернути родини. У Держгеокадастрі пообіцяли всі дані про власників надати протягом 2 тижнів, а жителі села вже готують папери до суду. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, подробиці, телеканал Інтер, Чернівці. Іран повинен визнати повну відповідальність за збиття українського літака в Тегерані та виплатити компенсації родичам загиблих. На цьому наполягають міністри закордонних справ країн, громадяни яких загинули у цій трагедії. Дипломати України, Великої Британії, Канади, Швеції, Афганістану та Нідерландів зустрілися в Лондоні в рамках новоствореної міжнародної групи з питань координації та реагування. Про що і що домовилися, розкаже Світлана Чернецька. Головні дипломати 5 країн зустрічаються у Лондоні. Їх приймає посольство Канади. Після Ірану ця країна втратила найбільше громадян у авіакатастрофі в Ірані. Перед початком засідання міністри закордонних справ вшановують пам'ять жертв. По черзі запалюють свічку та поминають загиблих хвилиною мовчання. Символічно позаду дипломатів табличка із іменами усіх пасажирів рейсу PS-752.
У цій церемонії беруть участь дипломати України, Великої Британії, Канади, Швеції та Афганістану. З боку Нідерландів. Громадяни його країни не постраждали у цій катастрофі. Він на цій зустрічі виступає у якості експерта. Адже Нідерланди мають важливий досвід розслідування схожої трагедії – збиття літака рейсу MH17 на Донбасі. Головне завдання цієї розмови – узгодити спільну позицію щодо тиску на Іран. Після цієї жахливої трагедії виникло багато запитань. Сім'ї хочуть відповідей, усі країни, представники яких зібралися тут сьогодні, хочуть відповідей і міжнародна спільнота теж. Світ чекає відповідей, і ми не здамося, поки їх не отримаємо. Як змусити Іран до співпраці – головне питання на порядку денному. Серед можливих способів, які обговорили міністри – позови до європейських судів та резолюції Радбезу ООН. Результатом цієї зустрічі став список вимог до Ірану, зокрема щодо повного та незалежного розслідування, а також притягнення до відповідальності усіх винуватців. Міністри закликають Тегеран взяти на себе всю вину за збиття лайнера, а також виплатити компенсації сім'ям жертв. Ця міжнародна група із 5 країн має забезпечити встановлення справедливості. Адже Ірану знадобилося 3 дні, щоб визнати свою провину. І країна веде себе досить непередбачувано. Ситуацію ускладнює воєнна ескалація між Тегераном та Сполученими Штатами та відмова виконувати ядерну угоду. Ми формуємо цю групу, задача якої притягнути до відповідальності. Не забудьте, що ця відповідальність буде відбуватися на декількох рівнях. Є політична, як ми сьогодні робимо, є кримінальна, яка абсолютно без нас діє сама автономно. Є можливість створення міжнародних механізмів, якщо іранці не будуть слідувати. Міністр Пристайко розповів колегам про останні дані щодо розслідування, адже українські слідчі вже тиждень працюють в Ірані. Він каже, Київ розглядає кілька версій причин авіакатастрофи. Серед них і навмисне збиття літака іранськими воєнними. На глобальному рівні розслідування цієї трагедії може стати взірцем та рушійною силою для розслідування авіакатастрофи 5-річної давнини на Донбасі. 9 березня буде перше засідання в Голландії з приводу MH17. Ми сподіваємося, що воно принесе результати одразу. Але тут не можна не помітити різницю. Все ж таки Іран визнав свою провину, на відміну від Росії, який все цей час не визнає. І саме тому такий складний процес був запущений для того, щоб притягнути відповідальних до відповідальності. У Тегерані загинули усі 176 людей, які перебували на борту українського лайнера. І зараз першочергове завдання для країн, які втратили своїх громадян, ідентифікувати останки та отримати їх для поховання. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч, подробиці, Британське бюро телеканалу Інтер. Жертв Голокосту сьогодні згадували у Верховній Раді. У кулуарах вирішили віддати шану загиблим у часи винищення єврейського народу. Хто відвідав зустріч, як усе відбувалося, розкаже Юлія Жешко. 6 мільйонів євреїв, серед яких люди похилого віку, жінки та діти, були вбиті та закатовані в часи найбільшої світової трагедії – Голокосту. Пам'ять про загиблих в період з 1933 по 1954 роки вшановували у Верховній Раді України. Про Голокост потрібно не згадувати періодично, а пам'ятати про нього вічно, наголосив головний рабин України Йонатан Маркович. Час здесь собрались, щоб пам'ятати і почати. Жертва Холокосту. Дуже важливо пам'ятати цих людей, що похоронені іменно в Україні, що були вбиті в Україні. Вони були громадяни України, вони не були громадяни іншої країни. Вони були вбиті німцями і тих людей, що допомагали їм, к сожалению. Іноді це були їхні сусіди навіть. Я можу сказати насчет моїх бабушки, дедушки. Вони жили тут, в Україні. Їхні предки жили тут, в Україні. Взяли моєго прадідуся і зажгли у нього вдома разом з його внучками і з його жінкою. Згадували у Раді не лише обставини трагедії, а й вшановували пам'ять своїх родичів, адже сім'я кожного з присутніх тут відчула горе втрати у ті самі страшні часи. Саме Червона армія, яка наступала на українському фронті, звільнила концтабір Освенцим. І побачили там тих, хто вижив. Вони побачили людей, яким вдалося вийти з пекла. Але це ще не вся історія, тому що не лише 6 мільйонів євреїв було вбито Освенцимі. На території колишнього Радянського Союзу було знищено 2,5 мільйони. Із них 1,5 мільйони євреїв в Україні. Уявіть собі, півтора.
6 мільйонів сердець – така символічна назва цього заходу. І окрім народних депутатів, послів, консулів та дипломатів, тут були присутні і ті, хто застав страшні часи. Тих, хто пройшов концтабори, було лише декілька, але зустрічали їх стоячи, як героїв. Самое главное было очень трогательно видеть это выживших узников гетто и людей, которые выжили в Холокосте. К сожалению, у нас не будет возможности их еще долго видеть, но нам нужно им оказывать большое уважение. Я думаю, что такие мероприятия очень важны. Без памяти нет жизни, нет будущего. И если мы не будем это помнить, то это может повториться. А ми всі повинні все робити для того, щоб це ніколи не повторилося, цей кошмар. Утім, деякі парламентарі закликають не поділяти громадян на спільноти і сприймати трагедію українських євреїв як одну з найбільших національних втрат. І закріпити це на державному рівні, адже це має значення для викорінення такого явища, як антисемітизм. Україна на даний момент не має законодательного объявления Холокоста. То есть мы все понимаем, что это, но в законодательстве у нас это не прописано. Я, кстати, сейчас занимаюсь в свободное время этим вопросом. Пан посол Израиля сказал сегодня, что в Украине снизился уровень антисемитизма до 27%, але все ж таки мы маємо ще проблеми, мы маємо знайти людей, которые намалювали фашистский знак на пам'ятнику Шолом Алейхема, але я вдячний правоохоронним органам України за їх роботу, плідну роботу, що вони не допускають ніяких виявів нових антисемітизму. Зважаючи на це, не лише світова спільнота, а й безпосередньо українська влада має докласти зусиль, аби трагедія не повторилась ніколи. Це на 6 мільйон, і це на життя. Завершилось вшанування пам'яті хвилиною мовчання. Юлія Жешко, Сергій Єрьомінко, подробиці, телеканал «Інтер». Царі звірів на пенсії. У реабілітаційному центрі для диких тварин у Запоріжжі з'явилися нові вихованці. Туди привезли 6 циркових леїв. Їхні виступи на аренах нещодавно заборонили, як живуть хижаки. Бачив Сергій Бордюжа. Це відео одного з останніх виступів дресирувальника Олексія Пінко у цирку. Відсьогодні він безробітний. На арені з 6 хижаками Олексій працював майже 15 років. Каже, брав їх ще дитинчатами. Ось це Рем у мене теж талантливий дуже. Це два просто суперталантливі льва теж. Рем, Боніфацій у мене. Вони дуже контактні у нас, як бачите. Тепер дресирувальник привіз левів до Васильівського реабілітаційного центру для диких тварин. Я почав звертатися в усі зоопарки, тобто, ну, як би, постепенно возрастних животних, старичків, вже їх, як би, відправляти на пенсію. Нікуди їх відправляти. Наразі в реабілітаційному центрі мешкає понад півсотні хижаків. Серед них вже є 15 левів. Тож знайдеться місце іще для 6. Як тільки дозволяють погодні умови, у цих парней починається будівництво їх личного великого павільйону на кілька сотень квадратних метрів зі всією інфраструктурою. Обіцяють працевлаштувати тут і безробітного дресирувальника. Его опыт будет необходим, я думаю, не только в работе с этими животными, но и большое количество личных знаний этого человека поможет нам общаться с теми животными, которые в дальнейшем к нам приедут. Не виключаю, що згодом доведеться прихистити і інших циркових тварин. Двері зооцентру відчинені для туристів щодня. Побачити звірів може кожен охочий. Сергій Бордюжа, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», Запорізька область. З місця в кар'єру сьогодні стартував освітницький онлайн-курс для жінок у рамках проєкту фонду Олени Пінчук та студії онлайн-освіти «Едера». Як працевлаштуватись уперше чи після декрету, як побудувати власний бізнес і стати економічно незалежною, і головне, як повірити в себе і знайти свій шлях. Це в рамках навчального проєкту «Я зможу» будуть пояснювати безкоштовно. Для цього потрібно зареєструватися на інтернет-платформі «Едера». Це 8 лекцій від успішних жінок із різних професійних сфер. Після закінчення навчання учасниці отримають сертифікат. Жінки в Україні можуть бути успішними, вони можуть будувати успішну кар'єру. Це коли жінка має економічну незалежність, вона отримує зарплатню,
вона може отримати дитину, хату, і коли вона щаслива, задоволена тим, що вона робить. Коли вона прокидається зранку і йде на роботу з задоволенням. Цей курс, який ми запускаємо, він в першу чергу таргетований на українських жінок, які хочуть досягати результатів, розуміти про свої права, як їм кар'єрно зростати, як контролювати свій час. Є можливість форуму, можливість якихось там чатиків, щоб поставити запитання, і люди як спілкуються один з одним, а це масові продукти, тобто наймасовіший курс у нас 250 тисяч людей проходять. Лише за згодою Німеччині ухвалили новий закон про донорство. Скільки людей він зможе врятувати, про це після реклами дочекайтеся. Допомогти постраждалим від пожеж австралійським тваринам зголосилася харків'янка. Місцева рукодільниця шиє маленькі мішечки для тварин, що лишилися без домівок, та відправляє на зелений континент. Більше про її ініціативу знає Світлана Шакера. Харків'янка Юлія Іваненко за фахом економіст, а за покликом душі – майстриня. Захоплюється валянням і ткацтвом. Коли в Австралії сталися масштабні пожежі, натрапила на інтернет-спільноту, де всіх небайдужих просили про допомогу. Зайшла в групу, і там дійсно з усього світу люди допомагають. Мені це по силам. Це не щось таке складне, розумієте? У мене є матеріали, у мене є час, є бажання. Чому б не допомогти? Жінка сіла за швацьку машинку і взялася шити мішечки для постраждалих тварин за розмірами, які вказали австралійські зоологи. Це більшенький, внутрішній у мене вже готовий, і зараз буду робити внутрішній. І зберемо. Такі мішечки замінять тваринкам домівку чи навіть маму. Їм потрібно, щоб було удобно. Комфортно, мягенько. Эти животные, они многие раненые, они испуганы очень сильно. Их изъяли из их привычной среды обитания. То есть они пережили большой-большой стресс. И большинство животных в Австралии, они сумчатые, они привыкли находиться где-то в сумочке. Ці мішечки, каже Юлія, підійдуть до сумчастих летяг, кускусів, опосумів та бандикутів. Ветеринари кажуть, вони конче необхідні тваринам і птахам у реабілітаційних центрах. Шиють гнізда з натуральної ткані під різні види птиц. Їх далі гнізда розставляють в природі для того, щоб птиця могла більш швидко, скажімо так, знайти гніздове собі місце і, відповідно, почати вивід потомства. Для того, щоб відновити численність того чи іншого виду як можна швидше. За кілька днів майстриня встигла пошити майже сотню таких мішечків із натуральними тканинами. Для майбутніх виробів допомагають навіть незнайомі люди. Вчора теж дівчинка позвонила, вот эту вот ткань, тоже это фланелька 100%, вообще шикарная. Она позвонила, я хочу помочь, какая нужна ткань. Я говорю, ну хлопок. Вечером она приехала, мне привезла эту ткань. Днями Юлія вже надіслала першу посилку з допомогою. До Австралії вона надійде за місяць. Світлана Шикера, Олександр Яновський, телеканал Інтер, Харків. Християни східного обряду наприкінці тижня відзначатимуть одне з найбільших свят – Хрещення Господнє. Готуються до нього і столичні рятувальники та медики. Вони пояснюють, як правильно пірнати в крижану воду та кому цього робити категорично не можна. Анастасія Старовойт продовжить. Обов'язково з собою треба брати на купання гарячий чайок, рушник. Володимир – професійний водолаз. Сам пірнає щодня, а от незагартованим стрімголов кидатися в холодну воду не радить. Обов'язково перед купанням потрібно зробити фізичні вправи, щоб розігнати кров по організму, підготовити серце до навантаження. Вийшовши з води, людина має обсохнути і зігрітися, і аж ніяк не алкоголем, кажуть медики. Так ризикуєте отримати серйозне переохолодження. Однак і без цього протипоказань вистачає. Якщо ви хворіли за інфекційним захворюванням, і після нього не минуло ще місяця. Пірнати у полонку вам якби не рекомендується, тому що імунна система ще не відновилася, і це може призвести до рецидиву захворювання. Також не рекомендується пірнати в ополонку людям, в яких наявні захворювання серцево-судинної системи. При захворюваннях серця та судин, таких як стенокардія, аритмія, підвищення або пониження артеріального тиску, перенесений інфаркт або інсульт. За прогнозами синоптиків, сильних морозів на свято чекати не слід, утім рятувальників це не надто тішить. В цьому році в нас
скриги немає, тому скупчення людей не буде в одному місці. Люди будуть розпорошені по берегу. Тому задіяно буде близько 50 рятувальників КМДА, 7 одиниць техніки і водолазний підрозділ. Загалом за безпекою на столичних водоймах стежитимуть 137 рятувальників. Бригади чергуватимуть у 16 спеціально облаштованих для купання місцях. Чому ми закликаємо проводити цей обряд саме на місцях, на облаштованих місцях? Тому що ми розуміємо, що тут буде знаходитися і рятувальники, і медики, і в разі чого, якщо, не дай Боже, стане комусь погано, ці людині зможуть своєчасно надати професійну допомогу. Рятувальники очікують на тисячі охочих пірнути у крижану воду, адже свято припадає на вихідний день. Тож радять бути особливо обережними і не нехтувати правилами безпеки. Анастасія Старовойт, Володимир Дєдов, подробиці, телеканал «Інтер». Щедрий вечір у зоні відчуження. Сюди завітали волонтери разом з українською художницею Зінаїдою та науковці Держцентру захисту культурної спадщини від техногенних катастроф із гостинцями і щедрівками. Тих, хто залишився на цій землі після аварії на Чорнобильській АЕС, зовсім небагато. Усі вони люди похилого віку. Для них спробували відтворити новорічну традицію та привнести свято в оселі. Вишня стояла, рожество твоє. Стільки любові, стільки чистого сприйняття ми отримали своїм візитом. І така взаємодія, вона відбувається, вона дуже емоційна, вона дуже така реальна. І це не вистачає нам в міських військового середовища і сучасному світі. Але це не те, що ми переносимося в інші часи, це існує зараз. В сучасні часи існує отака територія, отакі люди, отакі відносини. Нас пригощали суто місцевими стравами, які теж притаманні цим територіям. Я ніколи не їла в житті кутю, яка зроблена з риса, пшениці, молока і яйця, і масла. Це така особлива кутя, яка готується, вона називається багата кутя, вона саме готується тільки на щедрий вечір. Європарламент закликав Раду ЄС покарати Польщу та Угорщину за систематичне порушення принципу верховенства права. Депутати провели дебати щодо кожної з держав та ухвалили резолюцію. За що в ЄС критикують Варшаву і Будапешт, розкаже Олена Абрамович. Розмова про те, що Польща та Угорщина порушують фундаментальні цінності Євросоюзу, почалася ще 2 роки тому. Депутати Європарламенту закликали запровадити санкції, проте Рада ЄС обмежилась лише зауваженнями. Тепер парламентарі вирішили ще раз закликати лідерів країн ЄС до рішучих дій. Активістів арештовують, свобода віросповідання під тиском. І вперше ми спостерігаємо ситуацію, коли університет змушені переміщати за кордон. Окрім того, не припиняються атаки на мігрантів і безхатченків. Основні претензії до Угорщини – це переслідування Центральноєвропейського університету, який фінансує американський філантроп угорського походження Джордж Сорос, а також небувала узурпація ЗМІ. Від 2010 року угорський уряд систематично підривав прозорість медіа, зокрема, зосереджуючи ЗМІ в руках уряду і спотворюючи їх провладною пропагандою. Ми занепокоєні таким злиттям понад 400 засобів масової інформації в єдиний медіахолдинг. А от Польщу критикують за створення так званих вільних від ЛГБТ-зон в країні, а також за судову реформу, яка спричинила чимало протестів. Останню демонстрацію польських суддів підтримали їхні колеги з 20 інших країн ЄС. Ми спостерігаємо в одній з найбільших держав ЄС, як понад 40 суддів стали жертвами дисциплінарних процедур, не без участі міністра юстиції. Це безпрецедентні в історії Європи репресії щодо суддів. Попри численні аргументи, євродепутати від керівних партій Угорщини та Польщі всі звинувачення заперечували. Суди в Польщі вільні й незалежні. Польща захищає верховенство права. Судді можуть протестувати, і ніхто їх не зупиняє. Усі, хто говорить інакше, брехуни. Шкода, що дискусія щодо Угорщини стала головним елементом дебатів у Європарламенті. Не лише тому, що він не відіграє ніякої ролі в санаційній процедурі, але й тому, що ці дебати – це не факти, а політичне полювання на відьом. Європарламенту питання санкцій немає значних повноважень. Депутати можуть
можуть лише закликати Раду ЄС до дій. У своїй резолюції вони вимагають покарати Варшаву та Будапешт грошима, тобто прив'язати європейські видатки до рівня дотримання основоположних принципів ЄС. Олена Абрамович, Олексій Шматов. Подробиці Європейське бюро телеканалу Інтер. Донорство тільки за попередньою згодою. Парламент Німеччини ухвалив опозиційний законопроект про трансплантацію органів після смерті людини. Які ще варіанти розглядали депутати та скільки німців наразі чекають на пересадку органів, розкаже Тетяна Логунова. За сьогоднішнім голосуванням у Бундестазі Зігфрід Ріхтстайг стежив з лікарняного ліжка. Уже 130 днів чоловік перебуває в одній з клінік Берліна і не залишає палати довше, ніж на півгодини. Пан Ріхтстайг у списку очікування на трансплантацію серця. Це може статися будь-якої миті, але в постійному очікуванні час тягнеться вкрай повільно. До того ж важко знайти серце, яке підійде саме тобі. Ти лежиш і просто чекаєш, що ось зараз зайде санітар і скаже: «Ходімо на операцію». Часу в чоловіка обмаль. Трансплантацію серця в Німеччині роблять пацієнтам лише до 65 років. Зараз мені 64 і час спливає. Може статися так, що я марно чекав увесь цей рік. У цій клініці на донорські органи чекають ще 15 пацієнтів. По всій Німеччині таких людей майже 10 тисяч. Наші пацієнти чекають у середньому до року. Морально це дуже важко витримати. Німеччині терміново потрібні донорські органи. Допомогти хворим сьогодні спробував німецький парламент. Депутати розглянули два законопроєкти про донорство – від влади і від опозиції. Проєкти закону, за які голосували депутати, кардинально різнилися. Влада пропонувала вважати людину донором автоматично, якщо за життя вона категорично не відмовилася пожертвувати свої органи іншим. Опозиція розробила інший варіант. Людина, навпаки, сама повинна погодитися стати донором. Врешті-решт ухвалили останній. За нього проголосували 432 депутати. Опозиційний законопроєкт передбачає створення спеціального онлайн-реєстру, де кожен німець зможе зареєструватися і зазначити, чи згоден він стати донором. Рішення можна змінити в будь-який момент, а лікарям доручать провести інформаційну кампанію і під час спілкування з пацієнтами пояснювати, чому важливо стати донором. У нашій Конституції чітко вказано, кожна людина має право на самовизначення, і ми повинні поважати цей пункт. Нині в Німеччині можна стати донором, заповнивши за життя спеціальний паспорт. Торік свої органи пожертвували 900 людей. Тетяна Логунова, Геннадій Нікієнко. Подробиці Німецьке бюро телеканалу Інтер. Не відходи, а будівельний матеріал. Так пропонують розв'язати проблему утилізації пластику ентузіасти з Південної Африки. Про переваги нової технології знає Ольга Жидецька. Гурт активістів сортує пляшки на складі в Кейптауні. Для них це не звичайний мотлух, а експериментальний будівельний матеріал – екоцегла. Як надати друге життя пластиковому непотребу, вигадали волонтери екологічної організації. Спочатку тару набивають папером чи ганчірками, потім обмазують цементним розчином і використовують як основу для зведення стін. Ми проведемо ще кілька випробувань. Спробуємо різні варіанти штукатурки та встановлення освітлення на стінах з екоцегли. Побачимо, що з цього вийде. Усі результати оприлюднимо, щоб кожен міг ознайомитися з перевагами та недоліками екоцегли. Таку технологію в Африці використовують уперше. Однак її розробники впевнені – це вигідна перспектива. З екоцегли можна зводити технічні споруди, паркани та навіть одноповерхове житло. Екоактивісти кажуть, її використання не тільки допоможе подолати дефіцит будівельних матеріалів, а й зарадить в очищенні країни від всюди сущого пластикового сміття. Щонайменше зайвий раз приверне увагу до проблеми. Ця екоцегла – тимчасове рішення. Наша мета – зосередитися на більшій проблемі – джерелі цих відходів. Потрібно припинити виробництво непереробливаних матеріалів і знайти їм альтернативу. До впровадження екологічних ініціатив активісти залучають молодь. Для цього по всьому Кейптауну організували невеликі пункти виробництва екоцегли. Вчителька місцевої школи регулярно приводить сюди своїх учнів. Діти допомагають заповнювати пляшки, а заодно опановують цікаві будівельні лайфхаки. Діти теж залучені до цієї справи. Це допомагає їм всебічно розвиватися. Тепер малечо знає про повторне використання відходів і друге життя для, здавалося б, непотрібних речей.
Дуже яскраво. Раніше ці пляшки просто летіли в смітник, а тепер я бачу, їх можна застосовувати ще. Додаєш папір і маєш готовий будівельний матеріал. За повідомленням уряду ПАР, щороку на смітники в країні потрапляє майже 100 мільйонів тонн відходів. Переробляти вдається лише десяту частину. Ольга Жидецька, телеканал «Інтер». Чому Індонезія втратила два острови та навіщо уругвайському бізнесмену скинули свиню в басейн? Про це та інше далі в нашому огляді. Вулкан Тааль на Філіппінах зруйнував десятки житлових будинків. Хмари диму і попіл кратер почав викидати в понеділок. Навколишня територія частково випалена лавою. Частина місцевих жителів повернулися додому, але більшість осель значно пошкоджена. Люди сподіваються на допомогу. Через виверження загалом евакуювали понад 200 тисяч філіппінців. Сейсмологи кажуть, активність вулкану може посилитися. Тааль невеликий за розміром, але розташований за 70 кілометрів від столиці, тому вважається одним із найнебезпечніших в країні. Рятівний дощ пішов в австралійському штаті Новий Південний Вельс, де вирують пожежі. Надзвичайники очікують, що зливи допоможуть загасити вогонь. Крім того, упала температура, а задимленість повітря зменшилася. Займання почалися в Австралії торік у вересні. Загинуло 28 людей, понад мільярд тварин, зруйновано більше як 2000 будинків. В Індонезії через глобальне потепління повністю пішли під воду два безлюдні острови – Бетет та Гундул. На Бететі раніше був національний парк Бербак Сімбіланг. Його ще два роки тому в ЮНЕСКО оголосили світовим біосферним заповідником. Через кліматичні зміни невдовзі під водою можуть опинитися іще чотири індонезійських острови – Бурунг, Калонг, Салахнамао та Крамат. Об'єднує любов до подорожей і читання. Так кажуть про новий палац літератури у Лімі. Його відкрили в будівлі колишнього залізничного вокзалу. Після закриття станції активісти запропонували перетворити її на культурний об'єкт. Тепер тут розташовується бібліотека, музей та архів. Храм книги охоче відвідують і місцеві жителі, і туристи. А керівництво запрошує на нові виставки і радіє, що у їхніх стінах відвідувачі забувають про гаджети і повертаються до магії читання художнього слова. Підклали свиню. Басейн бізнесмена з Уругваю скинуло живу тварину. Її жбернули з чималої висоти з гелікоптера. Відео записав хтось з домочадців підприємця. Сам чоловік твердить, що не має до цього стосунку. Мовляв, це був чийсь злий жарт. Кадри, які потім виклали в інтернет, неабияк обурили захисників природи. Вони назвали вчинок жорстким поводженням з твариною. Самець черепахи з легендарним лібідо повертається на Галапагоські острови. У 60-х він врятував свій вид від вимирання, бо став батьком 800 дитинчат на архіпелазі. Дієго відібрали у рамках відновлення популяції гігантських черепах, і він запліднив сотні самок. Завдяки цьому програма розведення виявилася успішною. Згодом самця перевели до зоопарку в Каліфорнії. Зараз він готується повернутися на батьківщину. Галапагоські острови у Тихому океані занесені у список світової спадщини ЮНЕСКО через унікальну флору і фауну. Щороку їх відвідують мільйони туристів. Більше новин, як завжди, на нашому сайті подробності.ua. А завтра не пропустіть підсумкову програму «Подробиці тижня» з Олексієм Ліхманом. Я бажаю вам гарного вечора та до зустрічі.